поступил приказ по всем лагерям прессовать бандеровцев. Группу Червонова в первую очередь! А мы нашим братьям украинцам помогаемо! За что вы воевали? За вильную Украину? Так ее ведь тоже нет. Червонова скоро заберут из лагеря. Майор проговорился. Не можна, не треба в воду мутити. Всі поляжуть, в разі чого, через вас. Бежать нікуди. Хтось має бути першим. Роман «Червоний» був написаний відомим українським письменником Андрієм Кокотюхою. Автор отримав визначну нагороду від писемного конкурсу «Коронація слова» за кращий історико-патріотичний твір. Також його книга за останні 4 роки перевидавалася 8 разів. І нарешті у 2017 році має візуальне забарвлення. Хмельничани, гості нашого міста матимуть змогу побачити фільм ще до загальнонаціональної прем'єри. Адже загальнонаціональна прем'єра відбудеться 24 серпня. На День Незалежності, а в Хмельницькому вже 20 серпня відбудеться допрем'єрний показ. Цього разу це не просто показ фільму. Після презентації буде можливість поспілкуватися з творцями кінострічки і особисто поділитися враженнями та отримати відповіді на запитання. Особливість даної події полягає ще в тому, що представляти фільм приїдуть автор сценарію фільму Андрій Кокотюха, приїде режисер фільму Заза Буадзе і приїде виконавець головної ролі, актор Микола Береза. По завершенню перегляду відбудеться прес-конференція, обговорення фільму за участю учасників знімальної групи, так, які приїдуть до нас, ну, відповідно, всіх представників засобів масової інформації, глядачів. Кінострічка розповідає про героя, який бореться за ідеали вільної України в умовах тоталітарного режиму. Глядача перенесуть у 1947 рік. Про надію, боротьбу і незламність українського духу дивіться 20 серпня о 17-й годині в кінотеатрі Шевченка. Оксана Медведєва, Антон Чапалда. Новини телеканал ТВ7+.